Алло, добрый день, мы звоним вам из Инстанови. У нас новина есть зараз для вас, ну просто чудово. Яка? Ми пропонуємо кредит, у нього гарний ліміт. Оформіть швидше кредит, і гроші будете мати, щоб різні речі купляти. Узяв собі я кредит, і радий, немов та дитина. І зразу шопінг тобов по магазинам. Тепер сиджу собі на зручному дивані, дивлюсь телевізор широким екраном. В руці я тримаю новенький смартфон, а сам же щасливий як слон. Аж раптом тентнуло щось у моїй квартирі. Мабуть, то дзвіночок сусід на варенички хоче. Та ні, то ж прийшла смс. Відкрив і читаю. Ой-ой-ой-ой, свідомість втрачаю. Шановний клієнте, кредит у нас брали, відсотки набігли ж, потрібно сплатити. І що ж мені зараз із цим робити? Знаю, я хочу взяти другий кредит, ще перший закрити. А потім третій, четвертий, і далі я буду так жити. Добрий вечір, ми дзвонимо вам із фінустанов. Ви гроші в нас брали, відсотки набігли, потрібно сплатити. Інакше то буде вже інша любов. Ой-ой-ой, і що ж мені зараз потрібно робити? Знаю, пофоткаю речі, зайду в Ойлик і подам оголошення. Продам телевізор, диван і смартфон. Ось моє рішення. І раз такий же сюжет, то краще вести сімейний бюджет.